Свободу Сергію Стерненку вимагали дніпряни, які прийшли підтримати громадського активіста, поки йому обирали запобіжний захід. Одесит Сергій Стерненко – керівник громадського об'єднання «Небайдужі». У 2018 році на нього скоїли три напади після участі Сергія в акціях протестів проти російської культурної експансії в Одесі. Активіст захищався, один із нападників загинув. Тепер Стерненка звинувачують в умисному вбивстві та незаконному зберіганні холодної зброї. О 14 годині 12 червня розпочався суд, де Стерненку обирали запобіжний захід. На акції підтримки Сергію вийшли небайдужі, зокрема в Києві. У Дніпрі зібралися під будівлю обласної прокуратури. Свободу Сергію Стерненко! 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 Для мене головний посил, чи є в нашій країні сьогодні правосуддя, чи є у будь-якої людини можливість захистити свої громадянські права. І право на самозахист, право на захист взагалі свого життя, свого здоров'я. І поки в Україні не буде створено прозоре, справедливе правосуддя, ну як воно і має бути, правосуддя, це етимологія цього слова, то у нас не відбудеться та держава, якої зараз ми всі прагнемо.